26 березня, 31 день війни. О 9 годині по ініціативі мера на центральній площі Славутича відбувся мітинг. Слава Україні! Слава! Славутич – це Україна! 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 Русский корабль! Єдина! Русский корабль! Єдина! Славутич – це Україна! Славутич – це Україна! Славутич – це Україна! Цим ми підтверджуємо, що ні на які договорняки ми не будемо йти! Нас навіть в думці цього нема! Ми будемо відстояти своє право на вільне життя в цьому місці, в цій державі. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Славутиця Україна! Славутиця Україна! Славутиця Україна! Славутиця Україна! Ми хочемо від усього депутатського корпусу сказати, що в нас немає ніяких розладів. Ми всі тут разом, тут в місті Славутичі відстоюємо наше право. Право жити в вільній, незалежній Україні. Тож, слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Російські війська війшли у місто. Почувши гучні промови з центральної площі, вони стали переміщуватись ближче до палацу дітей та молоді. Господи, защити А потім ініціативні словочани вирішили обійти місто з 100-метровим прапором України. Починаємо нашу ходу навколо Славутича до Талінського кварталу, будь ласка. Звісно, нічого не вірю, що я знімаю, що нічого знімаю, я теж... Це було зовсім неочікувано для орків. Проти учасників мітингу були застосовані світло-шумові гранати, сльозогінний газ та постріли у повітря. Але це не зупинило жителів міста Славутич. Одна! Єдина! Свободна Україна! Давай! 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 Беззбройні славутичани відтіснили російське військо до окружної траси. Чисто українською мовою. Гумовий на чорний хуйло! Ой, свиня! Я випадаю! А, вони по-русски
по-русски, давайте по-русски будемо кричати. Україна! Слава все, Україна! Там відбулись перемовини між активістами. Уважаємо народ Славутича, слухайте внимательно. Зараз треба создати групу із 5 чоловік для того, щоб могли вести якісь переговори і договоритися до чогось, щоб не було ні 200-х, ні 300-х. Пожалуйста, хто є із депутатів, хто може підійти сюди, підходіть. Коли група для перемов зібралась, орки вивели міського голову. В результаті перемовин рашистські війська були відведені до в'їзного кругу в місто. Пускай вийдуть з міста! Поки проходив відвід військ, ми поспілкувалися з протоієрієм Іоанном. А про що можна говорити з людьми, які не мають ні совісті, ні честі? Я сказав, щоб зняли хрести, якщо на них є. Тому що хто носить хрест, той живе любов'ю. А вони не живуть любов'ю, тому хай йдуть з Богом додому, якщо вони з Богом взагалі можуть ходити. Поаплодировали! Аплодисменты! Хорошо! Переходим всі на площу! Ми там організуємо смог і там все буде! Переходим всі на площу! А об 11-й годині на центральній площі Славутича відбулось продовження мітингу. Але перед мітингом спочатку дали слово президенту Росії та Білорусі. Галас! Чи то білоруський мало говорить? Слава Україні, Славутич! Бо Славутич – це українське місто. З українським прапором, з українською конституцією і з нашим кодексом етики. Важкий місяць у нас був. Захопили наших людей на станції. В заручники захопили. Військових в полон забрали, електроенергію відключали. Слава Богу, трошки поміняли людей на станції і змогли знайти цей коридорчик. Якусь гуманітарку почали завозити. А 3 дні назад почались бої. Так, військові прийняли рішення, а вони військові, вони по-іншому не можуть. Ми не здаємо місто, ми беремо бій. Єдина умова, яка у нас була, у нас щодня буквально відбувалися ці наради. Воюємо за місто. Місто не повинно страждати. У нас тут мирні люди. Ми не маємо зброї. Ми живемо своїм мирним життям. Важким життям в цих умовах війни і окупації, але живемо. 2 дні наші хлопці боронили кордони міста. Але ви бачили, що сили на рівні повністю. Ми воюємо проти армії нашою теробороною. Це декілька десятків хлопців, які тут живуть,
які хочуть боронити своє місто. Це не Збройні сили України, які повністю окуповані технікою, зброєю. Але хлопці стояли. Коли стало зрозуміло, що бої можуть перейти в місто, ми це припинили. Сьогодні тероборона і Нацполіція знаходяться поза містом. Їх немає тут. Ми не ведемо бої, прикриваючись мирним населенням. Ми розуміємо, що ми в глибокій окупації. Важкі 30 днів. Справді важкі. Важкі з гуманітаркою, з цими дозвонами, чергами і всім іншим. Але це все ми точно переможемо. Як пройшли 6 днів без світла і зрозуміли, що то воно не так важко, коли тут немає загарбників, а Бог по нам не пуляють. Так, да, круто було, підтверджую. Хоч познайомилися один з одним, де діти вийшли на вулицю. Ми готові, я думаю, так ще раз продемонструвати, якщо буде необхідність, і це буде класно. Підвозили дрова, робили день пельменів, бо вони розморозились всі. Так, да, було і весело трошки, але дуже, дуже прикро. У нас є загиблі, це правда. У нас є ті, хто загинув в цих боях, наші хлопці. Ми уточнюємо. Один точно є, який помер в лікарні ранений. Ми уточнюємо, скільки ще, якщо такі є, і будемо розуміти найближчим часом. 2 дні назад сказали, що мер втік. Ну, бачите, недалеко, якось на площу. Дякую вам за терпіння, дякую за розуміння. Ну, а тепер стало зрозуміло, чого мене не було в ефірі і чого не був на виду на площі. Сьогодні зранку трошки опинився в полоні. Так буває, бо це війна. Таке я вам скажу, в полоні. Але нічого, я думаю, то мабуть Господь послав так, що мене захопили, бо я доповів, що у нас тут тільки мирні, не треба по нам стріляти, все, тут немає військових, тут немає зброї, тут залишається лише мирне населення, своїм прапором, 100-метровим прапором, 100-метровий прапор, друзі, України, прапор України! Супер, ви кращі! Я вам дякую, що ви тут, на цій площі. Це, мабуть, вперше з моменту, ну, мабуть, ковіду. Ми перемогли ковід, я вас вітаю. Ковіду немає більше в цій країні. Ми на цій площі, бо ми залишаємося в Славутичі. Ми під українським прапором. Ми під українським законодавством. Ми тут влада. Ми тут влада, всі ми тут влада, на чолі з мером, на чолі з нашою командою, на чолі з волонтерами. Ми працюємо далі. Про що були розмови? Якщо підтверджується, що немає військових, що ми не воюємо в місті, ми залишаємось працювати самостійно. Жодних військових адміністрацій, окупантів, жодної влади окупаційної тут не буде. Пересування по місту буде спокійним і вільним. Ми будемо працювати далі з гуманітарною допомогою і забезпеченням продуктами харчування і медикаментами. Ми ведемо далі перемовини, немає ще цього зеленого коридору, це рівень вищий, це рівень державний, щоб був зелений коридор автобусами евакуації жінок і дітей. Йдуть ці перемовини. Тут розуміння є. Спробуємо, щоб і на вищому рівні воно з'являлось. З обох сторін. Тоді ми зможемо почати евакуацію. Чи можемо ми пересуватись за межі міста? Можемо. Ті, хто має або в селі хатинку, або ще щось, може бути пересування, дачу і все таке інше. Тобто ці речі теж обговорились. Далі будемо дивитися, які в нас ще будуть проблеми. Єдине, що я розумію, це точно розумію, що нам привезуть гуманітарку від окупантів. Але то наша справа, що з нею робити. Ми працюємо своїм гуманітарним штабом. Ми абсолютно не перетинаємось з цим. У нас є чим зайнятися, і ми знаємо, як то зробити. Да, нам буде важко. Да, ми не можемо привозити фурами, а шукаємо партизанські тропи і носимо, як кажуть, на плечах. Маленькими машинками, якимись бусиками. Склади вже переповнені, але довезти сюди, ну, вкрай важко. Вкрай важко. Вчора доставили трошки ліків, інсуліни, і це вже невеличка перемога. Є навколишні села, вони живі, вони допомагають нам, і ми будемо з цим працювати далі. Тому Славутич залишається живим. Славутич залишається під українським прапором.
Славутич залишається з церквою, і тут вже немає питань до патріархату, бо він давно славутиський, цей патріархат. Отець Іоанн, це вам. Сьогодні ви показали позицію Славутича і позицію церкви, позицію прихожан і православних. Нас не треба ні від кого рятувати. Ми самі знаємо, як дати собі ладу. Ми самі знаємо, як жити на нашій землі, бо це наша земля. Бо ми тут були, є і будемо залишатися. Бо ми будували це місто. Бо ми тут працюємо. Бо тут є наші діти, наші школи, садочки, лікарня. А там працюють на станції наші люди. Ми будемо продовжувати перемовини, щоб була ротація далі. Щоб ми могли міняти наших людей і в наступний період. Ми ведемо дуже щільні перемовини про те, щоб була заміна полоненими і забрати наших нацгвардійців з Чорнобильської станції. Бо це теж сім'ї, це теж наші хлопці. Хоча б забрати їх на підконтрольну частину України. Не факт, що вони додому зразу повернуться, але будуть вже в нас тут. Ці перемовини ведуться, про це знають всі. І от ті засоби масової інформації, які вчора розповсюджували про втікача мера, краще б займалися цим. Краще б піднімали питання про обмін полоненими, які залишились в Чорнобилі, яких забрали в перший день війни, без оголошення, окупувавши Чорнобильську АЕС. Сьогодні Славутич продовжує своє життя. Щодо виявлення зброї. Якщо в когось справді так сталося, що зброя залишилася, а я знаю, що хлопці цю зброю ні в кого не залишали, від нас вимагають її здати. Ніхто не буде приходити обшукувати квартири, ніхто не буде приходити обшукувати наші домівки. Але якщо зброя є, пропонують її добровільно здати. Я мусив про це сказати, бо я обіцяв, що я це скажу. Якщо є зброя, автоматично здаємо. Мова не йде про мисливську. У нас немає національної поліції сьогодні. У нас немає військових. Ми повинні організуватись самі, як будемо жити далі. Тому правопорядок ми визначимо наших чергових, які будуть забезпечувати, щоб не допустити мародерства, не допустити хаосу і безпорядку в місті. Ми дамо собі ладу. У нас організовані колективи, як Чорнобильської АЕС, так і Атомремонтсервісу. Ми саме цими колективами забезпечимо правопорядок в місті. І переконаний, що так воно й буде. Бо зараз у нас біда і нам важко. А біда завжди об'єднує. Біда завжди дає нам нові сили. От з'являється такий ангел-охоронець, і він тобі допомагає. І в цей період цих ангелів-охоронців у нас дуже багато. Хочу подякувати кожному з вас за те, що ви тут сьогодні, за те, що ви солідарні з містом, з Славутичем, українським містом, з українськими прапорами, не побоялись вийти проти важкої техніки, проти зброї, проти окупантів. Бо ми на своїй землі. І так буде завжди. Слава Україні! Слава Славутичу! Слава Славутичу! Славутич – це Україна! Славутич – це Україна! Славутич – це Україна! Дякую вам, отець Іоанн. Два слова. Питання, чи довго будуть стояти? Домовленість така. Сьогодні вони будуть патрулювати по місту машинкою, дивитись зброю, чи вона є, чи хтось ховається з нею. Заїдуть в поліцію, заїдуть в військомат. Це зрозуміло. Це зрозуміло. До обіду покружляють. Після обіду вони повинні виїхати з міста геть. Залишать один блокпост, і в місті їх не буде. Ми керуємо самі. Якщо комусь треба буде виїжджати за межі міста, ми узгодимо, яка це буде процедура. Ми розуміємо, що ми повинні тепер комунікувати з окупантами. Іншого варіанту в нас немає. Ми не маємо те, що перераховував військовий загарбник. Автоматів, кулеметів, гранатометів, ракет, танків. Ми маємо свої руки, свої мозги і свої серця. Це головне, що в нас є. І любов до України, і до Славутича, це точно, це точно. Отець Іоанн, ці оплески вам і вам слово. Дорогі і славні славутичани, слава Богу, і слава Богу в Україні, і слава Україні! Героям слава! Так вже сталося, що декілька днів назад я відзначав 24-ту річницю з того дня, як я приїхав сюди. Ви пам'ятаєте, такий був худенький, без вусів. Сьогодні трошки помінявся. Я маю за велику честь сьогодні стояти перед вами, тому що 24 роки ви всьому світу, не тільки оцим, що тут прийшли, а всьому світу доводите, що нас не можна перемогти. І не тому ж справді, що в нас є зброя. В нас інша зброя.
У нас дуже гарячі серця. У нас є розуміння того, що ми всі разом. Ми не раз проходили важкі часи, напевно, таких ще не було. Але ми проходили разом. Я вас дуже прошу. Я священник, моя справа молитися. І говорити про ті речі, які ведуть, знаєте, про які Господь сказав. Тому я вас дуже прошу. Звичайно, нам буде нелегко. Але я вас дуже прошу. Слухайте один одного. Допомагайте один одному. Жалійте один одного. Ми сьогодні в такому стані, що ми мусимо і можемо це робити. І тоді все зміниться. І ми все одно переможемо, бо з нами правда, з нами Бог. А ще ніхто Бога і правду не переміг. Я вам щиро всім дякую за те, що ви такі сильні, що ви такі мужні, що ви такі справжні. І прошу вас, прошу, давайте згадаємо не тільки нас, які тут стоять. Я просив би вас сьогодні згадати найперше тих, кого немає. І голова говорив, але ми ще знаємо, ще двоє в нас вбитих отам при в'їзді в Київський квартал. Також там, на жаль, є, там також стріляли і вбивали наших людей. Тому ми маємо про них згадати і помолитися за них, звичайно, найперше, і забрати їх, і поховати, бо вони герої так само. І в нас є поранені, і їм також треба допомагати. Це наша з вами робота, наше завдання. У нас є ті, хто допомагають, наші волонтери. Низький уклін вам, шановні наші волонтери, і ті, хто тут, і ті, хто далеко, і ті, хто за кордоном. Пасибі вам за те, що ви робите. А найголовніше, у нас є така громада. У нас є наші діти. У нас є ті, за кого ми повинні і можемо стояти. Тому давайте всі разом. Всі разом. І обов'язково все управиться. Ті, хто нас захищають, славні наші захисники, їм, звичайно, велика слава і шана. От ми за них пам'ятаємо, ми за них молимося. От це їхня робота, це їхня справа захищати. У нас інша справа, але так само важливо. І це, якщо хочете, це наш фронт. От є фронт, де захищають наші міста. Ті міста, які багато з яких ви знаєте в страшному стані. Тому що ті, хто прийшли, на жаль, не мають ні честі, ні совісті. От я чого сьогодні сказав, пробачте, це на емоціях. Але я сказав так, якщо справді на вас є хрести, ви, напевно, їх познімаєте. Тому що ті, хто хрести носять на собі, подібних речей робити не можуть. І дай Боже, щоб ті, хто тут стоять, це зрозуміли, принаймні, хоча б вони зрозуміли. От. Тому це перша ланка, це ті, хто наші захисники. Друга ланка – це ті, хто волонтерять, хто трудяться. Це також наш фронт. От. І хто може, допомагайте, долучайтеся, є можливість, є необхідність трудитися. Ну і найголовніше, мені здається, може тому, що я священник, наш фронт, нам всім молитися. Нам всім молитися Богу, тому що Господь чує всіх. І ви знаєте, так мені хлопці наші військові казали, сьогодні зранку, які телефонуємо, один одного підтримуємося, та знаєте, вони нас, ми їх. От, і вони кажуть, знаєте, на війні немає невіруючих. От на війні невіруючих немає. От, тому, якщо в кого є віра, може ще немає, в когось інша віра, давайте всі разом молитися. І тоді все управить Господь. І в нас, і ми прийдемо до перемоги обов'язково, тому що з нами правда, з нами Бог. Я дякую Богу за вас. Я дякую Богу за те, що я маю стільки років можливість от вам і Богу служити. Тому ми разом, з нами Бог, з нами Україна, і ми переможемо. Слава Богу Україні і слава Україні! Дякую, друзі. Трошки технічних питань. Ну, ми відновимо комунікацію, я думаю, і через телебачення, і через всі месенджери. Якщо буде необхідність донести інформацію, в нас не буде зрозуміння, як це зробити, будемо збиратись тут. Будемо збирати віче і будемо обговорювати на цій площі. Поки що працюємо в стандартному режимі. Сьогодні з першої години дня гуманітарна допомога, ті, хто мав отримати 24 числа, може підійти і отримати. Ми продовжуємо давати людям продукти, щоб жили далі. Кол-центр продовжує працювати. Які зміни, будемо вас інформувати. Бо ми не знаємо, як будуть працювати аптеки і інші речі. Поки не знаємо про це, шукайте інформацію. Вона буде максимально в усіх мережах, в усіх групах. Сподіваюся, що у нас буде залишатись інтернет і комунікація з вами, щоб ми могли максимально швидко спілкуватись. Зрозуміло, що сьогодні аптек немає. Можливо, після обіду ми домовимося, вони відкриються. Але не скопчуйтесь біля аптек великою кількістю людей. Знаходьте порозуміння в ваших чергах.
Оце хотів ще сказати. Ну дуже прикро дивитись, коли починаєте лаятися. Коли кажуть, хай мер прийде, нас помирить, хай він тут виставить нам чергу і запише нас всіх і контролює. Ну ми ж люди всі, нам всім важко. Поважайте один одного, поважайте. Ну бувають інциденти, але набрались терпіння, стисли зуби, вибачились і стоїмо далі. Бо іншого варіанту немає. Ми шукали варіанти, як розвести молоко більше, але ця машина 2,5 тонни, вона 2,5 тонни. І ти стоїш і чекаєш того молочка. Так само з хлібом. Продовжуємо його випікати. Подивимося, які в нас можливості будуть на сьогодні. Будемо вас інформувати. Якщо хтось хоче сказати слово до міста, цей мікрофон є вільним. Бо ми вільна громада в вільній країні. Тільки в цій країні може будь-хто вийти до мікрофона і сказати все, що думає про всіх. Від мера до президента, від свого сусіда до, мабуть, президента іншої країни. Але без провокацій, люди. Я вас закликаю, без провокацій, нам жити в цьому місті, нам жити в цій країні, в нашій Україні, на нашій землі. А окупанта ми обов'язково проженемо. Нікуди він не піде далі. Ми переможемо в цій війні, бо ми захищаємось. І наша правда в наших серцях. Дякую, Славутич. Слава Україні! Ура Славутичу! Славутич – це Україна! Славутись це Україна! Славутись це Україна! Слава Україні! Шановні славутчани, я дуже дякую всім, хто сьогодні прийняв участь в цій події. Це, може, і найголовніша подія за всю історію нашого міста. Ми сьогодні доказали з вами, що нам не потрібна зброя. Наша зброя – це наша єдність, її ніхто в нас не забере. Єдина громада об'єднана любов'ю до свого міста, до життя в цьому місті, вона переможе всіх. Тому дякую вам всім. І давайте всі разом подякуємо нашим комунальникам, які допомагали нам жити і будуть допомагати. Нашим лікарям, які допомагають берегти здоров'я. І ще більш хочу подякувати всім, хто, зберігаючи здравий глузд, не буде робити ніяких провокацій, які приведуть біду в наше місто. Наша з вами зброя – це наша єдність. Ми сьогодні доказали, ні військові, ніхто не змог оборонити наше місто, окрім нас. Дякую всім, славучани, з миром всіх! Доля нас тут разом звела, воля неба над тим була. Нам розкрила свої правила. Місто білого ангела, билося з песні нам. Місто дружби святої красиво.